Збільшення кількості повідомлень про виявлення підозрілих предметів різноманітного характеру та вибухи, що сталися в Одесі і під час мітингу в місті Харкові 22 лютого, зумовлюють необхідність інформування населення щодо дій у разі виявлення підозрілих предметів. В ході брифінгу було обговорено ситуацію, що склалась в Одесі, та акцентовано увагу представників ЗМІ та громадськості на важливості знань та вмінь діяти у разі виникнення надзвичайних ситуацій техногенного і соціального характеру, а також при виявленні підозрілих предметів. Так, лише з 2015 року рятувальниками було здійснено 679 виїздів на ліквідацію пожеж та інших надзвичайних подій. Майже кожен десятий виїзд було здійснено за повідомленням про виявлення підозрілих предметів. Из этих 700 выездов, которые были осуществлены с начала этого года, 73 выезда были именно на какие-то опасные предметы, которые были кем-то забытыми и нашими бдительными гражданами города Одессы и области, то есть были выявлены и, соответственно, было обращение в службы 101 и 102 по этому поводу. Из этих 73 выездов, которые были на подозрительные предметы, 5, вы знаете, что это были реальные взрывы, и 3 выезда – это было обезвреживание, то есть предупреждение вот таких вот взрывов взрывотехнической службой Главного управления МВД в Одесской области. Керівник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення доповів, що одночасно з виїздами на виявлення вибухонебезпечних предметів сучасного типу рятувальниками ведеться постійна робота щодо знешкодження вибухових предметів Другої світової війни. Так, з початку року групою піротехнічних робіт було вилучено та знешкоджено 572 вибухонебезпечні предмети. Роман Драч зосередив увагу присутніх на важливості знання основних правил поводження з такими знахідками. У випадку виявлення якихось підозрілих предметів, які схожі на боєприпаси, також якісь коробки, сумки, ні в якому разі не можна її чіпати, підходити до неї, переміщувати з місця на місце. Якщо це боєприпаси, то заборонено проводити їхній розпил, розбирання, кидати в багаття. У таких випадках виявлення з метою запобігання людських втрат необхідно повідомити Державну службу України надзвичайних ситуацій за телефоном 101. Крім того, як зазначив начальник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону, піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій постійно вдосконалюють власні вміння. З метою обміну досвідом вони співпрацюють із закордонними колегами та беруть участь у міжнародних проєктах. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бесарабія ТВ.